цей вид боротьби з раком. Автори видання упевнені, слово також зцілює. Лікарі, психологи та письменники дають відповіді на найпоширеніші питання, що виникають у людини, котра чує діагноз онкологія. Це подробиці курсу терапії, можливі наслідки та психологічні поради для пацієнта і його близьких. Крім того, є у збірці і відгуки пацієнтів, які вилікувалися. 40 тисяч примірників безкоштовно можна одержати в онкоцентрах. Хіміотерапія проходить близько третини хворих на рак. Щорічно їхня кількість збільшується на 2%. Наше завдання – поліпшити самопочуття пацієнтів, котрі отримують хіміотерапію. Це вже не перша інформаційна брошура, розроблена нашими авторами. На сторінках ми ділимося власним досвідом, як пережити рак і витримати курс лікування.